свою громаду на самодостатність. І я хочу відмітити, що на цих курсах саме представники самодостатніх громад, ну ті, які можуть бути самодостатніми, вчаться. Депресивних дуже мало, да, дуже активні. І от вони говорять, у нас, ми проаналізували, у нас є можливості, а от нам чогось не вистачає. Процесі обговорення, як шановні колеги, дивіться, ми можемо ставити будь-які запитання, якщо у вас є по ходу, можемо обговорювати в кінці якби кожного блоку або кожної панелі, як вам зручно. Як ви приймете рішення, так можливо, якраз так. По ходу, так? Добре. Ну, словами мудреця. Тільки просто представляйтеся, щоб ви сільський голова Перенищенської сільської ради Ромівського району Сумської області, що до мене Олександр Плач. Сказав один мудрий чоловік, каже: Сома, не бійся ворога, він може вбити лише. Не бійся друга, він може лише зрадити. Бійся байдужих людей, бо завдяки їхній байдужості творяться всі злочини, ті, що ми спостерігаємо в наш час. Сьогодні ви, Наталя Володимирівна, ще сказали формування спроможних територіальних громад. Ключове слово спроможність. От 99% опитаних вами службовців чи тих, хто з цим має справу, сказали, що дійсно ресурсів-то немає. Є поняття таке віртуальне, мабуть, бо я не знайшов ніде йому відповіді, територія сільської ради. Є там за межами, в межах. Ну, якщо брати законодавство, то в межах населених пунктів повноваження якраз і є територія сільської ради, відповідної громади, відповідної сільської ради. І є за межами ресурси, які дійсно бюджетоутворюючи відповідних бюджетів місцевих. Тут якби на два питання можна розподілити. Яким чином можуть бути державні, а це державні ліси, пасовища, сіножаті, рілля, ну, запас резерв державного статусу, статус державної власності. Яким чином можуть бути передано в розпорядження місцевим громадам, те, що 25 років назад це було дійсно, тих громад повноваження і власність. Якщо це делеговані повноваження, або як віддати машину в оренду, чи у власність, от якби така асоціація. І сьогодні надходять в місцеві бюджети, ну, ці ж надходження від оренди цих земель, в тому числі природних ресурсів місцевого значення, за межами населених пунктів. І чи не стане питання завтра, коли збагне держава, що не вистачає коштів, і підуть ці за статусом. Державний статус оренди, державний бюджет. Тобто є, на мій погляд, побоювання того, що сьогодні ресурси, які орендуються чи там використовуються і мають статус державний, то завтра з нового бюджету вони не поступлять у нас місцеві, а будуть тільки надходити, що ми встановили 0,1%, оренда, податок і тому подібне. І станемо з громадами в глухий кут із оцими малесенькими податками, а те все державність піде собі туди кудись, бо 25 років воно туди йшло. І прийшло. У мене все, дякую. Дякую. Да, дійсно слушне питання. Щодо власних надходжень є чіткий критерій, який прийнятий в світовій практиці в розвинених країнах світу. Тобто 80% громада, щоб себе нормально почувала, нормально виконувала свої обов'язки, 80% це повинні бути власні надходження громади в бюджеті. Дійсно, у нас відсутній об'єкт оподаткування і ресурси, більшість ресурсів, якими розпоряджається сільська громада, вони знаходяться за межами сільської.
звичайно, практика зарубіжна свідчить про те, що все, що знаходиться за, воно повинна громада розпоряджатися, вона давати кому давати інвестиції, вирішувати, кому надавати в оренду землю. Тобто саме громада повинна розпоряджатися, тому що це не тільки земля, ресурси, це і водойми можуть стати. Та навіть унікальний ліс, унікальне атмосферне повітря. Ми можемо, якщо ми правильно підійдемо, правильно прорекламуємо нашу громаду, ми це все може бути нашим основою для нашого розвитку. Нам не вистачає оцієї презентації. А щодо ресурсів, так, я з вами згодна, щодо треба їх передавати в розпорядження. Яким чином ми можемо вплинути на законодавство? Добавлю, якщо можна. На сьогоднішній день Державною службою геодезії і картографії розроблений проєкт закону. Він обговорюється вже фактично протягом 3-4 місяців. Наші колеги з асоціації міст і колеги з асоціації рад, і ми також приймаємо постійно в цьому обговоренні, але до сьогоднішнього часу він на уряд не надійшов. Про що говорить цей законопроект? Про передачу повноважень місцевим органам самоврядування, сільським та селищним радам, розпорядження землями, які знаходяться за межами населених пунктів, як державного значення, так і частково спеціального значення землі. Крім земель оборони, Міністерства оборони, морського дна, річкового дна і земель, які знаходяться під лісовим масивом, виключаючи спеціальні лісові масиви, ті, які є, називаються лісосмугами або ліси сільськогосподарського призначення. Є й такий статус у нас на сьогоднішній день. Ми надіємося, що цей законопроект найближчим часом надійде на уряд, тому що він на сьогоднішній день узгоджується. Єдине, там є декілька позицій, які не влаштовують нас як представників органів місцевого самоврядування в частині нагляду і контролю. Але вже є такі ініціативи. Півроку він розроблявся, 3 місяці вже обговорюється. Позиція голови Верховної Ради якнайшвидше прийняти цей законопроект. Але так, як він є урядовим, то він проходить тяжкий, великий шлях узгоджень і неузгоджень. Наші пропозиції частково заключались в тому, щоб частину функцій нагляду і контролю передати місцевому самоврядуванню. А це цільове, нецільове використання земель сільськогосподарського призначення в першу чергу. Тобто загальна тенденція є, щоб передати. Тому що це вкрай важливо на сьогоднішній день стає. І з тим питанням пов'язано, що є вже об'єднані громади, які повинні понімати свої межі. Спроможність. Так, і спроможність. А межі їх намалювати дуже тяжко. Тому що якщо землі, які знаходяться за населеними пунктами, не будуть входити в об'єднану громаду. Тому що таке об'єднана громада? Кількість сіл, які мають свої тільки комунальну власність і ту власність, на якій вони знаходяться. Микола Цивійович, сільський голова Старобогачан, Богачанська районна Київської області, об'єднана громада. Ви тільки що сказали, що відносно цього законопроекту, який напрацьовується, і відносно лісів, але у нас така специфіка, що все ж таки наші населені пункти це порядка 60-70% під лісами покритими. І з цих 60-70% взяти 90% ліси державного користування, де лісгоспи. Значить, це більше половина земель нашої території, і ми знову ж не будемо мати жодної копійки надходження. Та земля, що таке, що це призначення, вона є, маємо якісь частки доходу, а від цієї більшості взагалі держава є користувачем, користується цим лісом, яким там не було, а ми від того будемо мати дуже ноль. Можу попробувати сказати свою думку і сказати ту позицію, яка на сьогоднішній день теж вже відпрацьовується. На прошлому круглому столі ми ці питання обговорювали десь 3-4 години. Є один із проєктів, який, я не пам'ятаю, ким ініційованим, чи Міністерством аграрної політики, внесення змін до основного закону України,
до Земельного кодексу України, де передача в оренду лісових насаджень або лісів повинна в обов'язковому порядку узгоджуватися з місцевими органами самоврядування. Є така теза, і вона ходить в обговоренні. Тому, можливо, як частина питань, пов'язаних з блоком, який ви сказали, що є специфіка регіону, можливо, і цим питанням регулюється. Але ми ж для цього тут і зібрали, щоб щось ініціювати правильно, логічно, відбудувати єдину стратегію, ініціювавши її, добившись, винести на розсуд або уряду, або Верховної Ради. Бачите, я думаю, що нам зараз треба на це звернути. В цьому питанні ми десь пробували, вивчали це питання і десь вносили пропозиції, двома шляхами піти. Питання кількості землі мається на увазі. Я розумію, що ліс росте 50-70 років, значить та частка може бути в 10 чи 50 років може бути менше, як землі себе призначення. Ну, а бути іншим шляхом, це вже коли готова сировина, цю частинку десь залишити все ж таки на рівні місцевому. Це мається на той самий попенної плати, що виникає, ну, десь в такому. Тому що сьогодні десь, коли йде технологія на місці і стараються, ну, наші держвідгоспи це все пускати як рубки головного користування. Так. А ми тоді нічого не міти. Всі оці санітарні, це все вони, ну, десь зникають, а тут, що, по суті, ми лишаємося. А місцева громада, ну, так, нам дороги розбивають, по полях їздять, ну, наносять збитки, а ми від того тільки має бути землю, велика площа є за нами, а від того, ну, громада, знову ж, нічого немає з того всього. Таке питання воно є, але десь або тим шляхом, ну, можливо, і від якусь там частинку, щоб все-таки було, щоб зробити, наприклад, розрахунок відносно землі, і що та земля дає дані громаді. Давайте ми собі сформулюємо, попробуємо, і ініціюємо обов'язково. У мене ще є питання. Наталія Володимирівна, на жаль, я не є слухачем вашого порталу, не є учнем, як то кажуть. А скажіть, будь ласка, чи є у ваших десь таких лекціях, чи як це можна назвати, такі питання, що от громада не обов'язково, що мати під це все ресурс, мати кошти. Чи навчаєте ви своїх слухачів саме вирішувати найбільш такі наболілі питання силами громади? Так, дякую за запитання. Звичайно, у нас ми робимо акцент на економічній складовій. У нас є тема і як переорієнтувати сільське господарство на засади соціальної економіки, соціально орієнтованої, соціальної відповідальності і партнерства. У нас тема є по диверсифікації економічної діяльності сільських громад, де ми розказуємо, які види діяльності, які треба стратегії розвитку і даємо ми політику, ну, заходи, які політики, які можна впровадити, де можна пільги дати, де потрібно проконтролювати, тобто який вид діяльності. І також ще у нас одна тема, це теж нова тема, локальні агропродовольчі ринки, де ми показуємо можливості, розказуємо про можливості збуту продукції. Це і вихід на тендери, яким чином постачання, це і кооперативи, і збут, можливості збуту безпосередньо в міських поселеннях, щоб, ну, то також у нас є ці теми. Тобто ми робимо акцент саме на економічній основі. Я соціальна сфера, у нас ми в результаті наших курсів хочемо допомогти слухачам сформулювати саме систему заходів щодо реалізації цієї їхньої стратегії, що вони розробляють на засадах партнерства та соціальної відповідальності. Я хотіла ще доповнити, якщо дозволити, для всіх, хто, можливо, доєднався до нас і не знає. Усі курси, які проводяться на платформі, вони для учасників безкоштовні. Навчання проводиться в онлайн-режимі і за сприяння програми ПРО місцевий розвиток орієнтований на громаду. Тому вони є зараз, ми тільки сьогодні запропонували, ну, якби Наталі Володимирівні розповісти про два курси, а ще є дуже два цікавих курси. Це управління конкурентоспроможності території. Якщо пам'ятаєте, на слайді там було 380 осіб. Це все керівники управлінської ланки, які формують програми конкурентоспроможності.
Я хочу звернути просто увагу на те, що в стратегії регіонального розвитку це є пріоритетна ціль. Конкурентоспроможні території і їх розвиток. І як будуть формуватися програми конкурентоспроможності, що це за категорія, як вона має розвиватися, в якій частині, як мають місцеві громади об'єднані і ті, що ще збираються об'єднатися, брати участь у цій програмі, це важливо знати кожному керівнику. Я хочу вам сказати, що в асоціації працює офіс управління проектами. І є програма управління конкурентоспроможності територій, ціла програма, з якою ми працюємо з Міністерством регіонального розвитку. Ми розпочали цю роботу в цьому році, і вона продовжується. Тому як я прошу звертати всіх увагу, якщо буде оголошення про ще один набір на такий дистанційний курс, я думаю, що було б дуже корисно для всіх поцікавитися. Ну і той курс, про який я говорила, про 10 кроків написання успішного проєкту, це є проблема відбору самих проєктів. Як виявляється, всі проєкти, які подаються на конкурс Фонд регіонального розвитку, це є проєкти не розвиткові, а потрібні розвиткові проєкти, ті, які дають можливість розвивати регіонам. Тому за цих простих 10 кроків ми просто даємо поняття іншого мислення, мислення екологічного, мислення економічного, враховуємо всі нові світові методи, які є, показуємо практики світового масштабу, щоб просто людей трохи з вікон і дверей в школі орієнтувати на інші проекти, які дають співпрацю, використовуючи закон про співробітництво територіальних громад, які форми можуть бути цієї співпраці, як вони можуть залучатися. Дещо можна зробити і використовуючи навіть ті внутрішні ресурси, які має на сьогоднішній день громада. Це тільки перші кроки, які асоціація здійснила в цьому напрямку. Вона буде на наступному році розширювати цей спектр потреб і навчань, які потрібні для членів асоціації і для вас в процесі розвитку громади. Є ще запитання?